300 кібератак на українські державні та приватні ресурси вдалося попередити за час війни Росії проти України. Більшість з них попереджено ще на етапі підготовки. Окрім цього, серед основних досягнень роботи підрозділу кіберполіції в умовах воєнного стану успішна ідентифікація військовослужбовців Російської Федерації та їх причетності до вчинення воєнних злочинів на території України. Працівники кіберполіції ідентифікували більше ніж 13 тисяч військовослужбовців РФ, які причетні до вчинення воєнних злочинів на території України. Також встановлено понад 850 осіб, пропагандистів руського миру.